Війна Росії проти України суттєво вплинула не лише на безпекову ситуацію, а й на мовні процеси в суспільстві. Після повномасштабного вторгнення дедалі більше українців почали переходити на державну мову в повсякденному спілкуванні. Рідною солов'їною нині спілкується більшість населення – від 60 до 70%. Російську ж використовують значно менше. Рідною мовою на сьогодні вважають російську десь буквально кілька відсотків людей в опитуваннях. Звичайно, це нижча частка, ніж була до 22-го року. Якщо ж соціологи ставлять питання про те, якою мовою ви спілкуєтесь, то також, скажімо, за різними оцінками, тільки українською мовою спілкуються в Україні на сьогодні там від 60 до 70% людей. Тільки російською 10-15 приблизно відсотків. Ці цифри теж коливаються в різних опитуваннях, в залежності від формулювання питання, від вибірки. Наприклад, якщо ми говоримо про мову роботи, навчання, спілкування поза домом, то дещо вища частка української, нижча частка російської. Можна сказати, звичайно, що відбулося таке стрімке зростання частки людей, які спілкуються українською мовою у 22-му році внаслідок російської агресії. Попри загальну тенденцію до зростання використання української, мовна ситуація в різних регіонах залишається неоднорідною. Особливо це стосується великих міст, де російська досі широко використовується у побуті. Водночас у столиці відбулися історичні зміни. Українська мова вперше за довгий час стала домінуючою. Це має важливе символічне значення для всієї нашої держави. І це, звичайно, дуже важливо, тому що це столиця, це найбільше місто, і це взірець для всієї країни. Якщо ж говорити про інші великі міста, то тут ситуація не така однозначна, тому що можна сказати, що хоча частка людей, які спілкуються українською в інших великих містах, теж дуже зросла, все ж можна сказати, що більшість спілкування відбувається в таких містах, як Харків, як Одеса, як Дніпро, як Запоріжжя, відбувається російською мовою. І це, звичайно, ситуацію цю не можна назвати нормальною. Це можна довго обговорювати про причини і про те, що з цим робити. Очевидно, що одномоментно ситуація змінитися мовна не може. Мовні процеси взагалі дуже є інерційними. Так? Вони відбуваються, тривають багато років зміни. І тут важливо просто в якому напрямку відбувається цей рух. Однією з ключових проблем залишається мовна ситуація серед молоді. Саме підлітки сьогодні є найбільш зросійщеною групою населення, навіть у Києві. Експерти пов'язують це з впливом російського контенту та соціальних мереж, які цілеспрямовано працюють на молодіжну аудиторію. А тут є проблема, тому що, наприклад, в місті Києві підлітки, діти старшого шкільного віку, є найбільш зросійщеною верствою населення. Не пенсіонери, скажімо, як можна було би подумати, так? І, на щастя, не наймолодші діти, але діти-підлітки, на це є теж свої причини серйозні. І одна з цих причин – це, безумовно, цілеспрямована робота нашого ворога Росії, яка за допомогою контенту, за допомогою соцмереж, вкладаючи величезні кошти в це, вона цілеспрямовано працює з аудиторією молоді, дітей і особливо підлітків. Тут, безумовно, Україна як держава повинна ставити цьому свою активну мовну політику, яка на сьогодні недостатня. Експерти наголошують, мовна ситуація в Україні є результатом тривалого впливу радянської та пострадянської політики. Після здобуття незалежності держава не завжди приділяла достатньо уваги розвитку української мови. Це призвело до системних проблем, які відчутні й нині. Водночас приклади інших країн показують, що мовну політику можна змінювати швидко та ефективно. Держава не просто могла, а повинна була зробити. Безумовно, що класично, коли держава проголошує незалежність, наприклад, як це
в 90-му році зробили країни Балтії, там Литва, Латвія, Естонія, там, чи Грузія, чи ще раніше, якщо ми підемо на 100 років назад, так, коли від Російської імперії проголосила незалежність Польща, Фінляндія, то безумовно, ну, перехід на мову країни, мову нації, яка здобула незалежність, це одне з ключових завдань, яке вирішує одразу новопостала держава. І на сьогодні ніхто, ну, наприклад, в Фінляндії просто не розуміє російської мови, хоча це була частина Російської імперії всього лише 110 років тому. Так? І так, уже кілька поколінь не розуміє. Тому, до речі, Фінляндія вона менш досяжна для російськомовної принаймні пропаганди, так? Окрему увагу в Україні приділяють мовам корінних народів, зокрема кримсько-татарській. Держава поступово розбудовує законодавчу базу для її підтримки та розвитку. Водночас, через окупацію Криму цей процес має додаткові труднощі. Попри це, експерти оцінюють політику в цьому напрямку як послідовну. Я вважаю, що кримсько-татарська мова має високий рівень підтримки в Україні законодавчий. Є, по-перше, закон про корінні народи, де передбачено, що кримсько-татарська мова повинна мати підтримку і розвиток. Далі, навіть в законі про державну мову, де йдеться про українську мову, так, і про те, що всебічний розвиток і функціонування має забезпечуватися саме українській мові як державній, чітко підкреслюється в низці статей винятки, які стосуються саме кримсько-татарської мови, як мови корінного народу. І це стосується, зокрема, і освіти. І так само і законодавство про освіту. Безумовно, в якихось моментах держава може надати більше підтримки розвитку культури, освіти, медії кримсько-татарської мови. Були проблеми, наприклад, ну, по суті, обурлива ситуація, коли уряд не реєстрував Меджліс як представницький орган. Буквально кілька років це тривало, коли Меджліс, подавши документи, не був зареєстрований. І ось лише цього року, так, по суті, уряд нарешті виконав вимогу закону про корінні народи і зареєстрував Меджліс як представницький орган. Тобто, звичайно, такі речі вони не мають бути. Але якщо ми говоримо саме про політику щодо мови, то на рівні правовому я вважаю, що політика проводиться чітка, правильно, так. На тлі війни мовне питання в Україні остаточно перестало бути лише культурним. Воно стало питанням ідентичності, безпеки і майбутнього країни. Попри складнощі та нерівномірність змін, тенденція очевидна. Українська мова впевнено зміцнює свої позиції в суспільстві. Водночас цей процес потребує не лише державної політики, а й щоденної відповідальності кожного громадянина. Адже саме від того, якою мовою ми говоримо сьогодні, залежить, якою буде Україна завтра.